батько мого наукового керівника, всесвітньо відомий вчений, на його честь названі групи. От як є Абелеві групи, так от є групи Чернікова, Черніковські групи, був Сергій Миколаївич Черніков. Так от він казав, що групи везде сущі. Тобто, куди б ви не кинулися, усюди є групи. Ну, для вас, як для потоку фізиків, групи – це що таке? Де вони є? Де ви їх можете побачити? Перша – симетрія. Симетрія – це насправді групове поняття. Ну, запис іде, так? Чому, просто щоб пару слів для того, щоб всі розуміли, чому групи от, насправді є сущі. Що таке насправді симетрія? От дивіться. Чому, ну, от приклад такий. Число 4 – це не симетрична фігура, так? Наприклад, ось такий трикутник – це симетрична фігура, так? Да? А от кружечок – ще більш симетрична фігура. Чому відбувається таке? От як пояснити, чому 4 не симетрична, трикутник – симетрична, а от кружечок ще більш симетрична фігура. Вони більше, ну, осисиметрично. Тому що ви можете розглядати множину рухів площини, так? Які переводять фігуру саму в себе. Так от, множина рухів площини відносно операції композиції рухів. Тобто виконуєте один рух, потім інший рух. І ви отримуєте, що множина рухів площини відносно операції, композиція утворює групу. Так? Так от, ну чому утворює групу? Тому що послідовність двох рухів – це є рухом. Далі, замкненість виконується. Да? Асоціативність виконується, тобто ви робите перетворення. Асоціативність виконується. Нейтральне відносно перетворення існує, це так зване тотожнє перетворення, ви все залишаєте на місці. І симетричне перетворення існує. Да? Який би елемент ви, який би рух ви не зробили, ви завжди можете все вернути назад. Так? Тому це група. Так от, дивіться, але оця група самосуміщень цієї фігури складається з кількох елементів? Лише з тотожнього елемента. Лише з одиниці, да? От група самосуміщень. Отут група самосуміщень складається з кількох елементів? Ну, якщо порахувати, їх там буде 6. Ви можете робити симетрії відносно цих осей симетрії правильного трикутника, можете ще робити повороти. І от за рахунок цього у вас набирається 6 елементів групи. А ось тут у вас буде скільки? Тут у вас буде нескінченна кількість рухів. Так? Тому це дуже симетрично. Це так собі, а це зовсім не симетрично. А все причина в чому? У групі. Тобто групи везде сущі. Ще приклад який. Вам, як фізикам, ну, десь мали чути, що усі елементарні частинки, вони пов'язані насправді одна з собою груповими законами. Я, чесно кажучи, кажу чесно, я в деталях не розбираюся, але те, що там групи, це 100%. Тобто групи везде сущі, і вся ця теорія, ви не маєте володіти. Добре. Наші з цим розібралися, трошки поговорили, тепер